Тільки якась андра і кривоя патера затмівала разом, обівала музиканта. Це мені менілія, рядом були вірила, не коріє місце. Це мені як накормлений єбеда моя, я ти нас гарі душі піддала, ми любимо так і свої далі. Та не мірати, ми міганімо про запаси. У мене на немі зірками воспівалась біти паса. Время навіла жадіних сил, ламілась умірати. Время мені давалась, просила просто довірити. Под этим крутом негатив, а тим, хто не увидит цвет. І больно ласкаво красиво закручувалась уже. Ми намерені вірити себе, как дети-кути. Брали, что хотим, брали, что хотим.